Це відео про відображення значень в діаграмах у Даймонді. Значення змінних Даймонд можуть бути представлені в графічному відображенні. Обравши стрічку для значень, котрої буде побудована діаграма, перейдіть на закладку «Показувати» секцію «Аналіз» і натисніть іконку «Показати діаграму», щоб відкрити вікно діаграми для вибраного елементу. За замовчуванням на графіку відображається значення тільки однієї стрічки змінної. Але також існує можливість додати змінні і порівняти значення. Щоб змінити вигляд презентації діаграми, натисніть іконку «Вибрати стиль діаграми» у вікні діаграми і відкриється список можливих презентацій. Виберіть потрібний вид презентації діаграми із списку. Щоб змінити назву діаграми, натисніть іконку «Заголовок» у вікні діаграми і введіть бажану назву для діаграми. Щоб додати дані для відображення в діаграмі, натисніть іконку «Дані» і оберіть необхідні елементи. Періоди для відображення в діаграмі вибираються за допомогою іконки «Період». Для того, щоб відкрити декілька вікон діаграм одночасно, перейдіть на закладку «Показувати» секцію «Аналіз». Натисніть іконку «Показати декілька діаграм». Ви відкриєте вікна з діаграмами для всіх існуючих створених профайлів. Ці профайли відображаються списком у верхньому правому куті у таблі «Профайли». Щоб створити профайли з допомогою кнопки «Дані», оберіть «Зберегти профайл». Коли у вас є хоча б два профайли, іконка «Показати декілька діаграм» стає доступною.